Всім привіт, це програма Fresh, і сьогодні ми досліджуємо нову тему, яка стала цікавою для нас. Під капотом автівки є двигун, який вміщує різноманітну кількість кінських сил, яка часто впливає на його швидкість. А цікаво, скільки кінських сил вміщує найшвидша тварина на планеті? Ніяких турбодвигунів та надсучасних технологій, роки еволюції та рука матінки природи. І кішечка стає найшвидшою твариною на планеті. Гепард – найшвидша тварина на планеті. Його ноги схожі на ноги собаки, а кігті забезпечують необхідне щеплення із землею. Швидкість гепарда складає 110 км на годину. Розганяється до 75 км за годину за 2 секунди. Звичайно, такий біг на короткі дистанції вимагає мобілізації всіх сил. В Африці гепард найслабший з великих хижаків. Гієни, леопарди і леви можуть відібрати здобич у гепардів, користуючись тим, що гепарду необхідно до півгодини, щоб відпочити після гонитви. На відміну від інших котячих, гепарди полюють, переслідуючи здобич, а не із засідки. Також габарити цих кішок є не найвражаючими. Маса дорослого гепарда від 40 до 65 кг. Довжина тіла від 115 до 140 см. Виділяється досить масивний хвіст, який має довжину до 80 см. Та незважаючи ні на що, з такими швидкими темпами, як ця тварина рухається по землі, вона з неї зникає. Швидкий автомобіль – поняття досить широке, але є все ж той, який важко назвати автомобілем за зовнішніми характеристиками, проте він є найшвидшим транспортним засобом, який рухається по землі. Найвищу швидкість у світі – 1229 км на годину – на наземному транспортному засобі, реактивному автомобілі Trust SSC, було показано англійцем Енді Гріном 15 жовтня 1997 року. Траса для встановлення рекорду довжиною 21 кілометр була розміщена на дні висохлого озера в штаті Невада. Розповідаючи про даний рекорд, соромно було б не розповісти про засіб, який цьому сприяв. Рух відбувався завдяки двом реактивним двигунам – Rolls-Royce загальною потужністю 110 тисяч кінських сил. Довжина Trust SSC становить 16,5 метрів, ширина – майже 4 метри. Маса цього апарату – 10,5 тонн. Автомобілем керував пілот винищувача королівських ВПС Енді Грін. Вперше в історії керованим наземним транспортним засобом був подоланий звуковий бар'єр. Цей показник до цих пір не побитий. Тепер пілот-винищувач Енді Грін представляється не інакше, як найшвидша людина на землі. Історію свого рекорду він розповідає. Одного ранку моя подруга Джейн читала в ліжку Сенді Телеграф. Там розповідалося про Річарда Нобла, який хотів подолати надзвуковий бар'єр на машині. Він шукав кого-небудь, хто погодився б її пілотувати. Він божевільний, подумав я. А потім раптом вирішив, якщо вони збираються використовувати двигун Rolls-Royce Space 202 реактивного літака і хочуть досягти швидкості 1200 км на годину, то за кермом такої машини буду сидіти я. Чуєш, Берніш? Телефон є? Берніш! Є люди, які за певних життєвих обставин можуть бігти над своїх можливостей. А є ті, для кого біг є цілим стилем життя. Стоп!
Вид спорту не є номер один у світі? Все просто. Беремо харизматичного спортсмена, який б'є усі рекорди і протягом 10 років є найкращим. І з цього моменту справу виконано. Людина-блискавка, найшвидша людина на планеті – Усейн Болт. Один з найпопулярніших спортсменів сучасності і, вірогідно, найпопулярніший легкоатлет у світі. Ямайський спортсмен є найшвидшою людиною на планеті. А також чинним рекордсменом з бігу на 100 метрів і 200. Шестиразовий олімпійський чемпіон, десятиразовий чемпіон світу. Болт – один із найнеймовірніших спортсменів світу. Своїми результатами ямайський спринтер показав, що немає межі людським можливостям. Хто знає, можливо, його неймовірні 9,58 секунд, показані в 2009 році з бігу на 100 метрів, коли-небудь і будуть перевершені іншим суператлетом. Але чомусь здається, що це буде зовсім не скоро. Усейн Болт поєднує в собі всі якості, необхідні чемпіонові. Працьовитість, талант, збалансовані антропометричні дані. Тут хочеться зазначити, що у 15 років зріст спортсмена уже досягав 1,96 м. Ну і, звичайно, неймовірна харизма і чарівність, завдяки яким він підкорив серця мільйонів любителів королеви спорту. Також Болт відомий як любитель пожартувати і повеселитися. Його рідко можна знайти на фото неусміхненим, хіба що перед стартом або під час забігу. Увесь цей симбіоз вилився у те, що компанія Puma підписала пожиттєвий контракт на суму $4 мільйони щорічно. Суперрекорди підвладні суперлюдям, які прикладають суперзусилля, щоб їх пам'ятали не роки, а століття. Час – штука також досить швидкоплинна, і ви не помітите, як ми побачимося з вами вже наступного тижня. Бувайте!